Добрий день! Мене звати Молодецька Марія, я учениця 10 класу ліцею Educator. Хочу презентувати до вашої уваги свій стартап на тему тонік для проблемної шкіри з екстрактами зеленого чаю та кори верби. Захворювання шкіри – одна з найбільш поширених проблем у підлітків. Лише 10% молоді вдається зберегти своє обличчя чистим і здоровим впродовж дорослішання. Причиною є гормональна перебудова, яка відбувається в молодому організмі в процесі статевого дозрівання. І саме тому підліткова шкіра може набувати жирного блиску, стає схильною до появи акне, запалень, вуглі. Це робить боротьбу із проблемами шкіри надзвичайно важливою для підлітків. Тому створення нових натуральних косметичних засобів є актуальною проблемою. Чому я обрала саме кору верби? До складу кори верби у дуже великій кількості входить саліцин. Він сприяє метаболізму шкіри, підвищує блиск і еластичність шкіри, зменшує пігментацію, виявляє протизапальну та антибактеріальну дію, полегшує відкриття закупорених пор, усуває подразнення та почервоніння шкіри. Тому в ході роботи я дослідила, чи міститься саліцин у корі верби, вирощеній в Київській області. Якісний аналіз саліцину проводили за допомогою тонкошарової хроматографії, екстракту з подальшим проведенням якісних реакцій. Було встановлено, що досліджувану кору верби можна використовувати як компонент тоніку. Крім того, для боротьби з проблемами шкірами використовують екстракт зеленого чаю. Зелений чай загоює мікротріщини, захищає шкіру від сонячного випромінювання, мінімізує появу зморшок та збільшує синтез колагену. Зважаючи на це, ми провели дослідження вмісту катехіні у трьох видах зеленого чаю за допомогою якісних реакцій, а також визначивши вміст екстрактивних речовин у кожному зразку. Найкращим виявився зразок під номером 1, який і став якраз таки компонентом тоніку. Окрім того, до складу тоніку увійшли вода, консервант сорбат калію і Геогард Ультра. На основі аналізу літературних джерел та ДСТУ було розроблено 6 рецептур тоніку, що відрізняє співвідношенням води та екстрактів, а також використали 2 різних консерванти. Після цього було проаналізовано 6 рецептур тоніків та визначено їх фізико-хімічні та органолептичні показники. Також було обрано якраз таки найкращу рецептуру тоніку. У майбутньому я планую організувати виробництво даних тоніків, щоб полегшити життя багатьом підлітків, які так само, як і я, страждають від проблем зі шкірою. Дякую за увагу!